Вітаю глядачів телеканалу «Правди тут». І сьогодні ми поговоримо з вами разом з народним депутатом Костянтином Бондарєвим про політичну ситуацію Київської області, а також України загалом. Добрий день. Доброго дня. Хочеться розпочати з того, що Верховна Рада зараз пішла на карантин. Чи могли ви пояснити, чому? Ви знаєте, дуже в останній час багато розмов і завжди запитання у журналістів, що от начебто були канікули новорічні, свята. Ну, канікул не було. В дивний спосіб змінили графік роботи Верховної Ради таким чином, що, на жаль, в нас дійсно пленарних тижнів не було фактично 5 тижнів. Ми зібрались на один тиждень. Дуже цікаво було прочитати про порядок денний. Важливі такі законопроекти, наприклад, про бджолярство. Інші речі були там дуже такі цікаві. Там про електронний квиток. Ну, можливо, це і важливе суспільне таке завдання вирішити все ж таки проїзд для пільговиків. Але ж, ну, коли фактично кожного українця цікавить питання, чи буде завтра війна, чи не буде, скільки завтра буде коштувати хліб і чи взагалі він буде на полках магазинів, чи його не буде. І що це було про Порошенка? Ну, що це було? От я скрізь їздив тиждень тому по Київщині, і от де не зустрічався з людьми, от два питання. Чи війна буде і що це було? На жаль, я вважаю, що влада сьогодні не має відповіді на запитання, що робити з економікою, що робити для того, щоб забезпечити безпеку в Україні. І тому сьогодні вагаються, йдуть багато переговорів на міжнародному рівні. Нема знов таки програми діяльності, і тому нема законопроєктів, які треба реалізовувати. На жаль. Хоча ми пропонували свою думку, ми казали, і вже останнє, що ми сказали, що нарешті, якщо така ситуація, треба гуртувати суспільство політиком. Тільки гуртом ми можемо захистити Україну. Давайте зробимо новий уряд національного порятунку, як це було напередодні Другої світової війни в Великій Британії. Черчилль тоді запропонував і реалізував цю стратегію, і вони знов-таки позбавились на цей термін поняття взагалі опозиції. Тобто сприймались любі цінні ідеї і тут же реалізувалися, які народжувало суспільство та політиком. На жаль, сьогодні в нас все ж таки є монобільшість, є опозиція, ніхто чужих думок не до чужих думок не прислуховується і взагалі їх не розглядає. Ми пропонували, що сьогодні треба знижувати податки. Сьогодні нам треба відновити економічну міцність держави, тому що в останні роки, ну, падає ситуація, ми це бачимо, закриваються цілі галузі економіки, на жаль. Ну, нас, на жаль, не почули, ну і порядку денного немає. Тому, на мій погляд, саме вимушена така зупинка в роботі буде. Ну, ви знаєте, що на минулому тижні закінчилась сесія. І вже у вівторок розпочнеться, згідно Конституції, перший вівторок лютого починається нова сесія. Розпочне роботу Верховна Рада в пленарному режимі, але ж тільки на один день. Потім знов-таки буде перерва. Ну, будемо дивитися, як будуть розгортатися події далі. От ви сказали про те, що зараз всі обговорюють, саме буде війна чи ні. Якщо дивитися на ситуацію України на міжнародній арені, можна говорити про те, що зараз всі питають, чи буде україно-російська війна. І так само українці обговорюють прес-конференцію Володимира Зеленського. Які можемо зробити з цього висновки? Ну, ви знаєте, питання, чи буде війна, чи не буде, воно полягає не в площині української політики точно. Це зовнішні фактори, на жаль. Залежить знов-таки від процесів, які рухаються сьогодні на зовнішній арені. І точно не від українців. Але я вважаю, що війни зараз точно не буде.
Тому що тут же не питання, що Путін хоче забрати цю територію українців, годувати, а потім ще відновлювати інфраструктуру після війни. Ні, Росія не має на сьогодні ні фінансових, ні економічних, інших важелів впливу, і реалізувати такий план – це неможливо. Я нагадаю, що коли була чеченська війна, то для того, щоб взяти Грозний, то їм треба було втратити 2 місяці і 7 тисяч людей. Ми кажемо, що Україна – це дуже густонаселена територія, і українці дуже войовничі. Вони будуть захищати свою країну. І сьогодні ресурс для цього є. Є військо, воно збудовано, є сьогодні можливість захищатися. Але я зупинюсь на зовнішніх факторах. Що відбувається? Сьогодні ми можемо констатувати, що за останні 2 роки фактично з'явився новий воєнний альянс, так би мовити, анті-НАТО. І туди вже входить Росія, Китай та Індія. Ми можемо побачити дуже серйозне замовлення з боку Індії в Росії для військової промисловості Індії. І вони витрачають дуже багато грошей. Ми чули останню заяву з боку Китаю з приводу України. І це був посил і меседж саме для НАТО, що вони будуть підтримувати Росію. І вони вважають наближення до кордону Росії агресивними діями з боку НАТО. Сьогодні Сполучені Штати разом з європейськими країнами і не тільки мають військовий потенціал для захисту своїх інтересів НАТО, але вже є альтернатива. В грудні минулого року світові засоби масової інформації оприлюднили рейтинг армій світу по своїй кваліфікації. Я вам хочу сказати, що на місці першому це Сполучені Штати, і цей рейтинг, між іншим, сайт інформаційний оприлюднив, можливо, 2 тижні тому, Знай.ua. На першому місці Сполучені Штати, на другому Росія, на третьому вже Китай, на четвертому Індія. Десь на 22-24, здається, Україна і таке інше. Тому сьогодні питання взаємин от цих двох блоків, воно сводиться до двох фактично територій, де з'ясовуються ці всі обставини їх майбутнього життя. Це Україна та Тайвань. Тайвань – дуже важливий економічний остров для Сполучених Штатів. Ну, тут питання не острова, це ж кусок бетону фактично, а вод. Чи будуть це внутрішні китайські води, чи це буде фріпорт, який належить, і води фріпорта, які належать Тайваню. З точки зору логістики для Сполучених Штатів, це дуже важливе питання. Ще є на світовій мапі багато точок дотику, в яких є протилежне ставлення між сьогодні странами НАТО і, так би мовити, анті-НАТО. Україна, на жаль, опинилася у вигляді бамперу, по якому і почали стратегічно спробувати мати домовленості Сполучені Штати та Росія. На сьогодні від нас з вами, на жаль, нічого не залежить. Але, як на мене, то з минулого літа ми чуємо від Вашингтону меседжі про те, що Україна повинна реалізовувати Мінські угоди. Що це таке Мінські угоди? Ну, я впевнений, що в майбутньому Україна дасть відповідь, це була зрада чи не зрада. Але те, що ми сьогодні читаємо і бачимо,
Так, ми слухаємо багато меседжів від оточення Петра Олексійовича, його самого, що йшли російські танки, йшов наступ, лилась кров, нам треба було це зупиняти. Але якою ціною? Що сказано в цьому документі? Ви можете побачити його, він є в відкритому доступі в інтернеті. Тобто Україна повинна прийняти низку законів, а також внести зміни до Конституції про статус цієї окупованої території в майбутньому. Але вже в Україні. Що ми повинні? Давайте ми не будемо зараз по тексту, я спробую на пальцях вам пояснити, що ми повинні зробити. Україна повинна прийняти низку законів, провести вибори на цієї території. В 20:00, коли закінчаться вибори, тобто припинять роботу дільниці, повинен почати роботу закон про автономні території. І ці люди, які сьогодні є терористами зі зброєю в руках, повинні сформувати органи виконавчі гілки влади, а також судової, а також прокуратури, поліції і всього іншого. Вони повинні отримати імператив на кримінальне переслідування. Вони повинні бути помілувані згідно чинного законодавства. Як відрізнити того, хто має кров на руках, хто не має кров на руках? Хто працював на терористів і був посібником терористів, а хто був вимушений жити на цій території і виживати на цій території. Тобто відповіді на ці питання немає, але є ріка з людської крові. Як це все зробити, як інтегрувати цю територію, є питання, на які відповіді немає, тому що Путіна це не цікавить, Росію цікавить і Путіна мати фракцію імені Путіна у Верховній Раді України. І ця фракція може налічувати до 100 народних депутатів. Це і буде його гарантія нерозміщення натовських військ на території України і взагалі збереження певної буферної зони бампером, як вони собі видять нас, українців, між Європою та Росією. Тому сьогодні питання дуже загрозливе, і реалізація Мінської стратегії це саме фактично призведе до жахливих наслідків. Ну, сьогодні ми бачимо, як велика кількість медичних співробітників, медиків від'їжджає працювати в Польщу, в Німеччину, в інші європейські країни. Сьогодні ми бачимо багато робітничих професій, які востребовані в Європі, але вони від'їжджають. Сьогодні ми побачили реформу землі та скорочення поселенської мережі. Це все нам надиктували як домашнє завдання, і в останній десь рік нам вже це не через дипломатичні якісь комунікації відправляють ці меседжі, а через шпальти газет «Вашингтон пост» і інше. Тобто, я, підводячи риску от своєму цьому спічу, і це мої суб'єктивні думки та враження, я вам їх і висловлюю, але я пробую обґрунтувати. Підводячи під цим всім риску, можу сказати, що моє відчуття, що домовленість між Вашингтоном та Москвою вже є про майбутнє України. Сьогодні є інформаційний тиск для того, щоб з одного боку примусити владу українську реалізовувати Мінські угоди та формулу Штайнмайєра. З іншого боку, знаєте, люди не можуть жити довго в такому в очікуванні війни. Вони бояться, це природно, це нормально. І коли людина день, два, тиждень, місяць-два, новини отримує, що завтра буде війна, людина починає по-іншому сприймати
оці всі речі пов'язані з Мінськими угодами. І багато хто, хто вчора казав «ні», сьогодні вже погоджується частково хоча б, можливо, за місяць, і повністю будуть погоджуватись, розумієте? Людей психологічно приводять до такого стану, щоб до стану сприйняття цього, розумієте? Що це краще, аніж війна. Тому, на мою думку, це спланована програма дій і домовленість між Сполученими Штатами та Росією, на жаль, вже є. І протистояти цьому може тільки народ України, тільки ми з вами, українці. Тому що на мапі світової сьогодні вже є багато прикладів. Там приклад Афганістану, як Сполучені Штати закінчили 20-річну війну. І іншого. Треба розуміти, що боронити нас замість нас ніхто не буде, і годувати нас замість нас також ніхто не буде. На жаль, така ситуація є. А якщо поговорити про те, що зараз Америка закликає своїх громадян повертатися з України, і так само родини дипломатів, які є однодумцями, скажімо так, США, їх також закликають повертатися. Що ви скажете на цю ситуацію? Це не тільки Сполучені Штати, сьогодні великий перелік країн. До мене повинні були приїхати друзі з Японії, але ж вони відклали цю поїздку, тому що отримали повідомлення від державних установ, що не бажано відвідування зараз України. Стосовно посольств, також багато хто вже вивіз родини і є відповідно. Але ж, на мій погляд, це ще один крок в тому, щоб здавлювати цю пружину і робити відповідне інформаційне навантаження на пересічних українців. Насамперед, ці меседжі, вони мають дві мети, дві цілі. Тобто це влада українська і пересічний громадянин. Якщо поговорити про Європу і про те, що, наприклад, з однієї сторони Німеччина та доставляння зброї в Україну, а з іншої сторони ми можемо поговорити про Хорватію, яка, ну, не дуже підтримує ідею, щоб Україна була в НАТО. Ну, Німеччина нам також надала тільки каски. Ну, можливо, будуть ще одіяла якісь, що можемо очікувати ще щось. Ну, на жаль, дійсно, по відношенню не тільки до України, німці мають такий пацифічний певний вектор в внутрішньої політики, і багато хто з них не підтримує надання зброї, а також участь в зовнішніх конфліктах різних. Є таке. Але є інші приклади. Наприклад, Великобританія, яка надала нам певне озброєння, також Сполучені Штати, які сьогодні надають дуже велику кількість озброєння для того, щоб ми мали можливість себе захистити. А мабуть, знаєте, що зараз от питання, яке все хвилює, чи можливість того, що Україна буде в НАТО? Ну, на жаль, ми сьогодні отримали вже відповідні чіткі меседжі від Сполучених Штатів і інших країн, Німеччини, наприклад, що в близькому майбутньому ні. Угу. Але ми повинні розуміти, що треба працювати. Система колективної безпеки в світі буде розвиватися. І поляризація буде нарощуватись. Ми сьогодні вже її бачимо з одного боку НАТО, з іншого військовий Азійський альянс, куди буде входити Росія, Китай, Індія, багато ще можливих країн, там Казахстан, Туркменія, Білорусь. Ми повинні розуміти, чого ми прагнемо, як українці, як народ. Ми прагнемо рухатись в Азію чи в Європу. По ментальності для нас зрозуміло, що треба все ж таки рухатись в напрямок європейський. Тому в нас Конституція передбачена чи прописано, зафіксовано, куди ми повинні рухатись? В НАТО.
Ми повинні крок за кроком працювати для цього і реалізовувати цю стратегію, а також це завдання, яке прийняв народ України. А ось чи погоджуєтесь ви, що уряд національної єдності – це ідея Батьківщини? Так, ми запропонували цю ідею і саме навели приклади з історії цивілізації, коли саме уряди національної єдності, вони захищали майбутнє дуже розвинутих країн сьогодні. І приклад Великої Британії, Черчилля, ми його взяли, багато ще історичних подій було. На мій погляд, сьогодні треба об'єднати досвід та якусь таку нову хвилю і нове бачення, яким чином облаштувати життя суспільства. Але ж треба не робити помилок, яких зробили за останні 2,5 роки дуже багато. І сьогодні ми бачимо наслідки. 2,5 роки тому треба було чітко сказати на переговорах в нормандському форматі у Парижі, що українське суспільство не сприймає і ми не зможемо виконати ті умови, які зафіксовані в Мінських угодах. Будь ласка, ми пропонуємо нову угоду, нове бачення і нову ідею, як зупинити війну і повернути мир в Україну, як повернути ці території. А також, саме найважливе, людей, які сьогодні живуть на окупованих територіях, громадян України. Але цього не сталося за рахунок відсутності досвіду, за рахунок відсутності фаху. Зробили знов якісь документи, які знов таки підписали по ітогах цієї зустрічі. І сьогодні це кожен день помилки в зовнішньої політики, а також внутрішньої політики та економічні прорахунки, які призводять до катастрофічних наслідків. Сьогодні зруйновано цілі сектори економіки. Чому? Ну, тому що коли треба було купувати по дешевій ціні газ літом, його чомусь не купували, маючи гроші на рахунках. Тому що були різні свари, ідеї, ми там знайдемо дешевий ресурс, нам казали чиновники. Не знайшли. Треба було ремонтувати атомні станції, надати кошти на це. Не зробили цього. Треба було розрахуватись з шахтарями. Замість цього ми приймали участь в екологічних конференціях і брали на себе зобов'язання, що взагалі заборонимо добичу українського вугілля. Ну, тобто робили багато помилок. Як результат, сьогодні маємо енергетичну кризу в країні. Сьогодні маємо зруйновану тепличну галузь, будівельну. Сьогодні не розуміють, як виживати пікарі, вони на межі банкрутства. Сьогодні аграрії не розуміють, як посіятись вже через фактично 1,5 місяця, тому що нема міндобрив, тому що вартість їх зросла в 5 разів. Розумієте, сьогодні вільної землі буде дуже багато, тому що аграрії також будуть збанкрутілими. І тоді земля буде продаватися українська за безцінь, тому що ніяких оренд за паї ніхто сплачувати не буде. Тобто підштовхують цю ситуацію. І це призведе до колапсу. Сьогодні війна вже є, тільки в економічному напрямку. І ми це все розуміючи, виходимо з пропозицією, друзі, це треба зупиняти. Треба надати гарантії для бізнесу середньої ціни на електроенергію, на газ по року, для того, щоб бізнес міг планувати свою діяльність та собівартість своєї продукції на рік. Без цього не буде. Треба зменшувати податки. І треба розуміти, коли в країну літять літаки з зброєю, то в зворотньому
напрямку рухаються гроші. І ніякий інвестор не буде приходити. Тому треба розробляти програму державних інвестицій насамперед. Сьогодні ніхто інвестувати в Україну не буде під час війни. Це зрозуміло. А війна, ще раз повторюю, економічна вже є, енергетична вже є. Ми сьогодні по собівартості будемо проігрувати європейським виробникам. Це зрозуміло. Тому сьогодні треба дуже швидко розробляти і втілювати в життя нові економічні концепції та програми розвитку. Питання, де брати гроші. Але ж сьогодні ми розуміємо, що більш під експерименти, які в нас вже є 2,5 роки, ніхто грошей не дасть. Тому треба щось оновлювати. Тому ми запропонували нову ідею, новий уряд, дійсно, задля національного притулку. А от якщо повертаючись до Київської області, то це, мабуть, єдина область, яка не затвердила бюджет. І чому так сталося, і чи можуть бути від цього негативні наслідки? Ви знаєте, Київська область завжди була такою самою несподіваною. На відміну від інших областей, в нас чехарда з владою відбувається останні вже 10 років. По кількості губернаторів, які були в Київській області, ми попереду всіх точно. І постійна зміна така декларації, вона не призводить до стабільного, сталого розвитку. Це зрозуміло. Що відбулося? Розумієте, не може бути основними конкурентами збудована коаліція. Ми розуміємо, що сьогодні, якщо подивитися по рейтингах підтримки, на жаль, це є, і в другому турі Зеленський був альтернативою Порошенко. І Порошенко нікуди не дівся, він залишився. І одна з базових областей електоральна – це Київська для Порошенка та для Європейської солідарності, як і для Батьківщини фактично. Коли після виборів до органів місцевого самоврядування розпочався процес утворення коаліції, то для мене було цілком зрозуміло, що для нас коаліція Батьківщини з Європейською солідарністю, вона не дуже комфортна для нас, тому що це основний конкурент останні 6 чи 7 років Європейська солідарність. Не Слуги народу, тому що Слуги народу – це було таке явище. Це була також, можна сказати, третя революція за останні 20 років в Україні, але вона була інтернет-революція. Це протест був фактично проти політичних еліт. Але це явище виникло не в Україні. Воно було спочатку в Сполучених Штатах, Трампа обрали, після цього Макрон був у Франції. Після цього це дійшло та до нас. В нас відбулася фактично третя революція, але партія «Слуга народу» – це такий пузир, це проєкт, це не партія, тому що не було первинних осередків. Тобто ця партія будувалася зверху, розумієте? Класично партії будуються знизу, тобто є осередки первинні, є територіальні осередки, потім якісь районні, обласні, а потім є надбудова, центральний апарат, який має функцію політичного керівництва. Тут була інакша ситуація. Було об'єднання навколо президента Зеленського, певних людей, які фактично і були партією. Тобто внизу нічого не було. Потім місцеві еліти, які завжди розраховують бути при владі десь, да, прийшли до фактично цього офісу і збудували систему кандидатів в депутати. Тобто в них немає ні якогось програмного, ідеологічного чи іншого підґрунтя.
морального, так би мовити. Да? Тобто є цілеспрямовано рухатись зі владою і бути при владі для того, щоб забезпечити свої інтереси містечкового масштабу. Все. Отак була збудована партія «Слуги народу». Тому для нас фактично вони не є конкурентами в якомусь далекому майбутньому. Да? Тобто 2-3 роки. Тобто сьогодні так, на наступному тижні так. Тобто тактично це є конкурент політичний, але стратегічно ми не розглядаємо цю партію на місцевому рівні, на теренах Київської області, я маю на увазі, як стратегічного конкурента. Навпаки, ситуація з ЄСом, ЄС – це стратегічний конкурент. Тому об'єднання з ЄСами для нас це було неприроднім. Я вважав, що неприроднє таке ж об'єднання зі «Слугами народу». Чому? Тому що вони сьогодні по рейтингах є основними конкурентами. Європейська солідарність повинна критикувати владу, показувати своє бачення розвитку подій, але ж не підтримувати владу. Ну, що ми побачили в реалії? В реалії ми побачили список депутатів Європейської солідарності в Київській обласній раді, які наполовину це чиновники. Чиновники, які працюють сьогодні у владі. Я взагалі не розумію. Є Петро Олексійович Порошенко і є Європейська солідарність, яка начебто в Верховній Раді є опозиція, хоча голосує за ринок землі, хоча підтримує там приватизацію, багато ще речей, які точно не за майбутнє України. І оця опозиція, вона має список в облраді, нашпигований чиновниками, які працюють у владі і реалізують стратегії влади. Тобто, якийсь когнітивний дисонанс. Але зрозуміло, що все ж таки на першому етапі ЄС якось все ж таки дистанціювалась від влади, вони не попали в коаліцію, але вже через якийсь час ви розумієте, що чиновники, оці які в ЄС, вони ж не можуть бути без влади. І тому їх прагнення все ж таки бути у владі і народило оцю незрозумілу, неприродню коаліцію «Слуг народу» з ЄСами. Ми розуміємо, що за майбутнє це партія Коломойського, яка, ми розуміємо, що в нього сьогодні така ситуація, що він не виїзний фактично з України. В Сполучених Штатах виданий ордер на його арешт. Ізраїль підтвердив, що вони його також арештують. Тобто він сьогодні вимушений підтримувати Зеленського, тому що йому взагалі більше нема куди диватися. І він сьогодні свою партію приведе все ж таки, і вони сьогодні показують, вони голосують у Верховній Раді, вони сателіт партії влади. От таким чином була збудована коаліція більшості. Тобто «Слуги народу», їх сателіт у вигляді «За майбутнє» і приєднаний ЄС за рахунок тих чиновників, які працюють саме сьогодні у владі, але ж є депутатами. Але сьогодні, коли почався процес розгляду оцих кримінальних справ, які є і були порушені по Порошенка та його оточенню, на мій погляд, також дещо незрозуміло. Дивіться, сьогодні йому закидають зраду. Я от собі не уявляю, як це Порошенка разом з Медведчуком вантажили вагони з вугіллям. Да? Мішками як завантажували? Самі особисто в руках президент України навантажував вугілля. Да? Потім розвантажував і кешем розраховувався. Це ж ідіотизм, дурниця. Де свідки? Де люди? Їх сотні повинні бути. Якщо ми подивимось на масштаби, то що нам кажуть там розрахунків, що там якісь сотні мільйонів і таке інше, то це багато людей ще залучено в це повинні бути. Мені цікаво, коли Зеленський зустрічався на дебатах на Олімпійському з Порошенка,
І він багато разів сказав тоді, що він вирок Порошенка, а також згадав прізвища оточення Порошенка. Свинарчук Київ, Кананенка та інші. Де кримінальні справи, де переслідування цих людей? Де питання пограбування державного бюджету? Ті замовлення на Ленінській кузні, які ж були висвітлені журналістами, і в очікуванні суспільства було, що зараз Зеленський прийде і будуть посадки по весні, як він обіцяв. Але питання ж було до оточення Порошенка, яке потім повинно було би дати покази чи дати докази слідству порушення якихось законів з боку президента Порошенка і юридичної відповідальності Порошенка перед законом. Але ми цього не побачили. Ми побачили якісь плівки розмови Медведчука з кимось. Жодної плівки розмов Порошенка ми не чули. Тому сьогодні можна констатувати, що це знов якась гра. Розумієте, цим самим роблять з Порошенка якогось людину, яку переслідують. А в нас в суспільстві, на жаль, дуже люблять тих, кого переслідують, іноді віддаючи їм перевагу. Так от, сьогодні, коли розпочались ці всі процеси, зрозуміло, що в публічній площині вони не можуть з владою сьогодні висвітлювати свою провладну діяльність і голосувати разом з владою. Тому стався цей колапс. І вперше за 30 років незалежності в Київській області немає бюджету Київської області. Взагалі єдина область в Україні, яка не проголосувала обласний бюджет на сьогодні. Маємо те, що маємо. А це може бути спричиненим тому, що облрада зіштовхнулася з кризою? Облрада, як вам сказати, це політична криза, яка сьогодні є, і я вам підґрунтя цієї політичної кризи розповів, чому це відбулося. Сьогодні, на жаль, в «Слугах народу» також є питання і проблема, тому що їх фракція, вона налічує якнайменш 3 вектора впливу на те, що відбувається. Є Олександр Дубінський з депутатами, яких він привів, і його група, на яку він має вплив. Є депутати, на яких має вплив фактично партійне керівництво. Є Андрій Мотовиловець, який, на жаль, на сьогодні так і не сформулював свою програму діяльності в цьому напрямку розбудови партії, взагалі куди вони рухаються, тому сьогодні незрозуміло для всіх навколо, що це, як вони будуть поводити себе і куди прагнути, які в них є завдання. Є група депутатів, які не поділяють думки ні одної групи, ні іншої. Вони якось восторонь знаходяться. І сьогодні немає єдиного якоїсь вертикалі та гілки влади всередині цієї партії, тому що вони, знов-таки повертаючись, сьогодні не мають розгалуджену систему партійних осередків і злагоджену систему взаємин внутрішньо. Тому дуже важко з ними вести якісь переговори, тому що не зрозуміли наслідки їх дій на завтра. Тому сьогодні заглиблюється ця криза в облраді. Як наслідок, ми сьогодні бачимо зупинку фактично фінансування багатьох об'єктів, а також дуже боляче це вразило по тому прошарку бюджетників, які фінансуються саме за рахунок обласного бюджету. А чому, на вашу думку, не відбулася сесія, яка мала була відбутися 27 січня?
Ну, розумієте, на мій погляд, в тому, що на сьогодні нема можливості в ЄС голосувати разом зі владою, ну це буде така інформаційна бомба. Ну, якщо б вони зібрались 27 числа січня та проголосували разом зі слугами народу, людьми після питання, що це було з приїздом Порошенка, да, було б ще 10 запитань, а що ж робиться тут, на теренах Київщини, хто ці люди, вони зі слуг народу, чи вони вже, чому вони ще з надписом ЄС. Вони ж повинні захищати свого лідера біля суду якось, а не голосувати з владою. Ну тому, на мій погляд, Європейська солідарність взяла деяку паузу, щоб все ж таки порадитись всередині та вирішити, куди вони будуть рухатись. Вони будуть захищати своє керівництво, вони будуть захищати майбутнє України, відповідати за те, що вже зробили. Ну, Кононенко ж, він нікуди не дівся з історії Київщини. І його спроба побудувати на сітку по підкупу виборців також має юридичні наслідки, ці ж документи вони є. Тому треба все ж таки зрозуміти, куди рухатись. Слуги також, вони не визначились всередині зі своїм керівництвом, хто в них куди буде керувати, тому що є в них декілька гілок. Тому ця конструкція вона сьогодні не працює. Ви кажете, якому напрямку потрібно рухатися? От на вашу думку, щоб вийти з цієї кризи, куди треба рухатися і що покроково слід робити? Ну, треба, по-перше, об'єднуватись не навколо облич чи прізвищ, а треба об'єднуватись навколо ідей та програм. Тому моя пропозиція і зводиться до того, що давайте ми розробимо разом відповідну програму діяльності, чітко визначимо пріоритети та мету, напишемо покроково сценарій її реалізації, а потім будемо приймати цей документ як основний документ для розвитку Київщини на цей рік. І я впевнений, що при такому підході ми зможемо об'єднати всіх депутатів Київської обласної ради. А поки ми будемо приймати рішення голосувати за Іванова, Петрова, Сідорова, тобто постійно буде змінюватись прізвище, як це вже відбувається останні 10 років. От чому є постійна криза в облраді? Тому що є об'єднання навколо прізвищ, а не ідей. Треба взяти одну ідею і вирішити її всім разом в цьому році. В наступному році наступну ідею взяти і реалізувати її. От ви кажете, що треба визначитися з пріоритетом та метою. От на вашу думку, яка такий має бути пріоритет і якою вже має бути кінцева мета? Ви знаєте, тут не може бути моєї думки чи інакше. Є сфери життя суспільства. Ми розуміємо, що ми повернулися до тих часів, коли, сідаючи за стіл, наші з вами дідусі, дядьки, батьки та матері, коли ми ще ходили там в дитячий садочок та школу, вони перший келих піднімали за що? За здоров'я. Другий – за мирне небо над головою. Зараз навпаки. Ні, зараз ті часи повернулися. І от я куди не поїду, якщо є якесь застілля, там свято якесь, когось вітають з днем народження, то всі кажуть, здоров'я бажаємо, тому що, вибачте, ми бачили і втрачали навколо себе людей. Я можу вам привести дуже багато прикладів і прізвищ, яких ми втратили людей на Київщині за останні 2 роки. Ковід
також змінилося наше з вами життя та восприяття, що це таке здоров'я. Останні декілька місяців ми живемо в напрузі, чи буде війна, чи ні. Це питання мирного неба над головою. Як це все забезпечити? Ну, треба працювати в напрямках медицини, треба працювати. Ми бачимо, що сьогодні є питання в територіальній обороні. Є закон, і в цьому законі функція органів місцевого самоврядування дуже суттєва. Але подивіться на сьогодні, на рівень підготовки територіальної оборони на Київщині. Ну, я проїхався від Києва через Іванків до Овруча. Ну, жодного армійського якогось підрозділення чи чогось такого немає. Тому треба будувати територіальну оборону. Треба. Чому літом не збудували нові кисневі станції? Чому ми купуємо з комерційних структур кисень? Сьогодні є в нас можливості, є гроші на це. Я не впевнений, що нам треба якісь нові плити в столове купувати в освітні заклади. Ми можемо купувати сьогодні обіди. І вони будуть, якість цих обідів буде краще. Ну, вже світ перейшов від того, щоб в кожному дитячому садочку там готувати щось. Є речі більш сучасні. Ми чомусь це робимо. Треба навести лад все ж таки в медицині. Сьогодні є багато запитань. Сьогодні є багато запитань в освіті. Навантажили, фінансово навантажили органи місцевого самоврядування по оплатах бюджетників, а також комунальні витрати на отримання закладів медичних насамперед. Що сьогодні в нас зі спортом? Ну, спорт – це здоров'я нації також. Сьогодні вони прозібають фактично. Є багато питань, які треба вирішувати. І я впевнений, що тут двох різних думок не може бути. На що витрачати кошти, на що не витрачати, тому що їх не дуже багато. Де і, ви знаєте, розмови про бюджет, що там крадуть з обласного бюджету. Є тут багато телеграм-каналів, які пишуть відверту брехню та дурниці. Ви знаєте, що Київщина має бюджет, але ну, не порівняний з містом Києвом, чи з Дніпровською областю, чи з Одеською, чи з іншими областями. Ми маємо сьогодні 600-700 мільйонів бюджет розвитку. Наприклад, бюджет розвитку міста Київ – 10 мільярдів. Розумієте? Тому ну, сьогодні ми можемо порівняти бюджет Київської області з бюджетом, наприклад, ну, поки що не зрівнялися, але бюджети так подростають. Міст Біла Церква чи Бориспіль. Розумієте, в нас є ОТГ, такі, які мають бюджет там 100-150 мільйонів на рік з кількістю виборців в 10 тисяч. Візьміть Борщагівську громаду. Тобто, ну, ви знаєте, є питання, які треба все ж таки вивести з політичної площини. В нас, на жаль, політична площина на Київщині, вона завжди була домінуючою, тому що ви розумієте, що всі, скажімо, голови ОТГ навколо міста Києва мають дуже гарні комунікації з урядом, з Верховної Ради, з Офісом Президента. Наші мери мають певні стежки і дороги протоптані дуже гарно. Чому? Тому що урядовці живуть знов-таки навколо міста Києва, на Київщині. І тому, можливо, дуже багато питань запатліотізованих. Але ж я впевнений, що іншого шляху немає. Почекаємо ще якийсь час,
зараз начебто 17 лютого буде чергова спроба зібрати Київську обласну раду. Хоча б ми закликаємо прийняти бюджет по захищених статтях, тому що треба все ж таки розрахуватись з медиками. Їм пообіцяли підвищення заробітної плати. На жаль, аванс був виплачений із розрахунку минулого року, тобто до підвищення. І є обіцяв міністр про те, що розрахуються вже в січні повністю по нових тарифах. Ну, будемо дивитися, але ж без прийняття обласного бюджету це фактично неможливо зробити, немає інструментів. Тому будемо дивитися, якщо все ж таки вдасться це буде вже перемога. Хоча б в захищених статтях прийняти обласний бюджет. Але будемо дивитися. Я хочу вам подякувати за те, що погодилися на цю розмову і за ґрунтовні ваші відповіді. І хочу подякувати вам, що ви були під час цієї розмови. Скоро зустрінемося.